Висота стіни 2,5 метри, ширина близько 5. Ольга Стеценко та Олена Мартинова – сусідки. Олена займається живописом професійно, для Ольги – це хобі. Для обох розпис поверхні такої величини – перший досвід. Малюнок знайшли в інтернеті. Ольга розповідає, мріяла жити в Іспанії, тому темою малюнку обрали саме її. Це для нас перша така спроба, це ми вперше на такому масштабі малюємо. Але я потренувалася у себе на 8-му поверсі, там такий маленький малюнок, і зрозуміла, що воно не так складно, як здається, але треба фарби, треба зусилля, треба багато рук і час, натхнення. Робота триває тиждень. За цей час використав 3 літри акрилу. Усі матеріали придбав за власні гроші. На стіні зобразив іспанське кафе, квіткову терасу, море та вітрила. Коли ти це робиш, абсолютно минає відчуття часу, простору, і ти от абсолютно повністю в це погружаєш, ну, проникаєш, і підбір кольору, він більше на якомусь інтуїтивному рівні відбувається, і це дуже от таке от, ну, як жива творчість. Тобто тут немає якоїсь там логіки, ой, це треба так. Ну, є інколи, коли пошук кольору йде, але взагалі це коли включаєшся, от я по дівчатам теж дивлюся, всі от там поринають, і там ми це плаваємо, купаємося і робимо це дуже живим. Зелень з тої сторони і ще дорисовувала цвіточки. Море. І замальовувала. У нас іноді були труднощі, краска могла розливатися і її треба було замальовувати, я замальовувала її. Ольга Раковська живе у цьому під'їзді 30 років. Розповідає, за цей час під'їзд ніколи не виглядав так яскраво, як зараз. Пейзаж вибрали дуже гарний, і личить, і кольори дуже приємні, такі спокійні. Ну, приємно, приємно. Подобається. І з ким спілкувалися з під'їзду, всі задоволені. 14-річна Марина Рокосуєва живе у будинку на Колодязній 8 рік. Захоплюється графічним мистецтвом. Зобразила на стіні зонтики та дерева. Зараз малює свого йоркширського тер'єра Ніка. Я була дуже здивована, тому що це я бачу вперше. І мені стало цікаво, що, хто це малює. І коли я дізналася, що це моя сусідка, ми з нею ладимо. І я запропонувала свою допомогу. Дівчата планують закінчити роботу завтра, 28 липня. Після цього хочуть розмалювати присходову стіну та спробувати себе у муралах. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.